Дмитро Павличко, соняшник. Дівчинка книжку читала і соняшника прохала. Може, так жартувала? Посвіти мені, посвіти. А соняшник мовив: ну що ти? Не мав би я вже роботи, щоб свої золотисті соти на дрібниці перевести. Соняшник дивився на сонце, дуже довго дивився на сонце, і здалося йому, що сонце – квітка така ж, як він. Втім, вийшла дівчинка з хати, і стала сонце прохати: зайди до нашої хати, перепочинь з путі. Сонце зайшло, і раптом все навкруги померкло, тільки вікно хатини сяяло в темноті. Соняшник здивувався, засоромлено пооглядався і до вікна підкрався. І що ж він побачив? Дива! Дівчинка книжку читає, а сонце перегортає, сторінки й світло вливає в літери та в слова.